heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз я приїхала в Юск. Давно я тут не була і мені дуже цікаво подивитися, що є нового або цікавого. І одразу нас зустрічають дерева. Вже готуються до Нового року. Ціни дуже різні, залежить від того, наскільки буде висока. Ну, бачите, тільки починають робити такий подіум. А ми з вами підемо, подивимось, що там. І одразу нас зустрічають гноми. Привіт! Новорічні гноми ось такі. Яка ціна? Не бачу. Такі, 249. Ну, це новенькі. В минулому році таких гномів не було. Такі. 249 коштують. Ялинки. 225. Ой. Вони зі скла йдуть. Ну, так. Штучні ялинки невеличкі. Ось такі 275 гривень. О-о. Такі важкуваті, важкуваті. Але як на презент комусь, бо знаєте, не люблю я штучне, але інколи мені це подобається. Знаєте, тут що таке? О! Зараз ціну подивлюся. 450 гривень. А що це 450? Це такі віночки. З таким бантиком. Тут кручечок є. Ось такі віночки. До речі, цікаві. Цікаві, цікаві. Ну, це новинка новорічна. Я такого ще не бачила. В Юск. 200. Ой, 450 гривень коштує. Така краса новорічна. О, мишенята. Ось такі 450 гривень. Можна їх там будь-де посадити. О, та ти що. Тут штучні ялини, гноми, які теж повсідалися. 349 гривень. Зручно вам тут? Зручно. Янгол 400 гривень. Ой, а він важкий. Важкуватий. Великі гноми 1600. Привіт. Привіт, привіт. Та, тут багато вже такого новорічного. Отака свічка. Вона йде на батарейках. Ну так, на батарейках. Прикрашена. А в мене є така свічка на батарейках. Якщо я просто навіть візьму живу ялинку і так зроблю, а що тут робити? І буде добре. Санта-Клауси майже 1000 гривень коштують. І такі гноми 1200. Такий височенький, височенький.
1200. Багато всього новорічного зараз. Олені. 599 гривень. Ось такі. О, та тут багато. Боже, я це тільки зайшла, а тут все в новорічному. Все-все в новорічному. Тільки подивіться. Ось така скляна. Ємкість паночка 85 гривень. Сердечко. Ну, це таке я вже бачила. Невеличке тут 125 гривень. Гноми невеличке. Чашка 150 гривень. О, це такий келих. Ну, це з минулого року, я пам'ятаю. Це з минулого. З минулого ми вже все бачили. Бачили. 125 гривень. Металева. А такого я не бачила. 175. Оце новинка в Юск. 125 гривень коштує. Ой, 175. 165 отака. Оці мишенята по 450 гривень. Я їх минулого року не бачила. Але вони в цьому році є. Та й багато чого. 40 гривень. Оце під гаряче щось таке покласти. Ось таке. Всіляке. 2699 такий Санта. Санта. З ліхтариком. Ось така краса. Не очікувала. На вулиці ще осінь, жовте листя, майже тепло. А Юск – новий рік. Так. А в Юск – новий рік. Не можу пройти крізь. Дивіться, ще й знижка яка. Це плед. Це щось неймовірне. Це такий релакс. Знаєте, коли ти себе загортаєш в щось таке м'ягеньке. Розмір я вам показала. Вау, це щось класне таке. З цієї сторони так. А з цієї так. Вау. І ще й подушка така. А подушка 275 гривень коштує. Оце для затишного вечора. Оце так-так. Таке бажання зануритися. На якусь мить отримати щось таке затишне, спокійне. Тому зверніть увагу. Знижка. Досить таки привабливо. Ще новорічні. Подушка 275 гривень. Така. Так, новорічний товар з'являється. Плед 300 гривень, розмір 130 на 170. Такий новорічний. Навіть як на подарунок, така подушка блискуча, якщо камера зараз передасть цей блиск, як у ціну 400 гривень. Блискуча подушка, блискуча. Обожнюю такі моменти. Гірлянди теж вже є в Юск новорічні. І дивлюся. 175 гривень набір таких кульок новорічних. Що ще? 185 гривень. Отакий. А, це 60 гривень знижка. Янголятка.
зараз 60 гривень. Таке як сніжинка чи що, і янголяточки. 125 гривень. Отакі цукерки. Це новорічні прикраси на ялинку. І 135 гривень. Такий набір новорічних кульок. Тут є і такі глянцеві, є як матові. От так. А це вже, це з минулого року, 80 гривень коштують. О, які вони важкі. Це я бачила в минулому році такі. Це я бачила в минулому році. Так, не сподівалась я, коли їхала в Юск, що я тут буду бачити вже новорічні товари. За вікном ще сонечко і жовта осінь. А в Юск вже новий рік. Побачила новеньке. В минулому році я не бачила. 200 гривень коштує така ялинка. Вона як на дотик, трішки як гумова. Тут вона йде на батарейках. Тут буде як фітильочок такий світити для затишку нового року. 185 гривень. Ой, а це обережно. Це я можу розбити. Ой, я боюся. Я не знаю, що це. 185 гривень. Як його дістати? Обережно. Ага. Вау. Це отак от ставити така зірочка. Бачите, можна поставити десь. Ну так. Такі ялинки на батарейках. Теж. Ой, я боюся їх. 235 гривень. Теж на батарейках. Така ялинка. І крізь такі трикутнички буде йти світло. Да, це новеньке. Такого я ще не бачила. І такого я ще не бачила. Тому є дещо новеньке. І новорічний декор. А скільки ж коштує ця гілочка? 150 гривень. Там написано. Дивіться, 150 гривень. Ось така новорічна гілочка. Ну, так. Ну, от ми з вами подивилися, що є цікавого. І хочу сказати, наприклад, у кожного у нас є свій свічник. Не обов'язково купувати новий, але можна прикрасити свіженькою гілочкою від ялинки. І буде вже новорічний декор. Тому, вау, а це дуже важкий свічник. Дуже важкий. 375 гривень коштує. Ух, має вагу таку. Ну, багато чого можна зараз подивитися в Юск новорічного. І такі гірлянди різні на стенд. Повісили як зразок, можна дивитися за номером і придивлятися, кому що до вподоби. Ну так. Отак ідеш і дивишся, який тут новий рік. Коли ти заходиш в магазин, а там вже товари для нового року. Якось інша реальність. Знаєте, про що я зараз подумала? Іду і думаю, я так не люблю хворіти, я так люблю життя, що, ну, ще якось так, і слабкість є, і все, але дуже хочеться на вулицю. Не хочу я вдома бути. Не знаю, іду і думаю, так, то мені здається, що слабкість. Так, ну, це не треба собі такі думки в голову. Все в тебе добре. Тут ідеш,
дивишся на оце все, на всю оцю красу і думаєш, куди там, Таня, тобі хворіти? Ну, ви подивіться, ну, навколо, яка краса, яка природа. Ну, як можна сісти та сидіти вдома? Ну, це щось таке просто неймовірне. Іди, йду далі. Яка у нас золотава осінь, так ідеш, зупинився. Жовті дерева, сонечко. Як тут можна хворіти? Вітамін Д приймаємо. Сонечко, це підіймає нам настрій. Яка краса навколо. Я зараз іду, така думка. Чи це тільки у мене в очах інша реальність після Юск, коли там Новий рік, там якісь ялинки, ще щось. А тут інша реальність. Ні, ну магазини взагалі так вже починають новорічний товар, все, щоб люди купували там, виставляти заздалегідь. Ну, я була здивована. Як добре, що я сьогодні не вдома. А я зараз зачекаю знайомих. Треба буде нам спілкуватися. І хочу вам сказати дякую за те, що ви дивитесь мої відео, що ви коментуєте. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Не зважайте увагу на мій голос. Все нормально. І головне, бережіть себе. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення.